Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, більше місяця тому разом із вами ми відбили атаку НКРЕКП і нинішньої влади у змові з олігархами на ваші гаманці. НКРЕКП запровадило абонплату за газові лічильники, і незалежно від того, скільки використовують газу, кожен мав би заплатити додатково 200-300 гривень щомісяця за користування газовими лічильниками. Після того, коли мільйони людей по всій Україні піднялися, після того, коли команда Радикальної партії кілька разів навідалась до НКРЕКП, до уряду, ми змусили скасувати це рішення про абонплати. Але, як виявилося, недовго ми раділи цій перемозі. За моєю інформацією, в НКРЕКП знову готується кулуарно, таємно від людей, готується рішення про відновлення сплати абонплати за газові лічильники. Це означає, що нинішня влада у змові з олігархами Фірташом, Льовочкіним, Бойком продовжують, не полишають наміри грабувати вас, витягуючи гроші за користування газовими лічильниками. Ми звертаємося до НКРЕКП, до уряду з вимогою відмовитися від цих грабіжницьких планів, адже ціна за вартість транспортування газу за користування газовими мережами вже закладена у нинішню ціну газу, яка становить 7 тисяч гривень. Крім того, я знову звертаюся до уряду з вимогою повернути під державне управління державні газорозподільчі мережі, якими безплатно упродовж багатьох років користуються Фірташ, Льовочкін, Бойко і компанія олігархів тут в Україні. Ці газорозподільчі мережі були побудовані за державний кошт, за людські гроші, як, наприклад, сільські газопроводи. Потім рішенням уряду Януковича-Азарова ці мережі були передані в безплатне користування Фірташа, Льовочкіна і компанії, але українці щодня платять мільярди з власної кишені для того, щоб набивати кишені олігархів. І нинішня влада, яка у змові з цими олігархами, продовжує дозволяти олігархам збагачуватися. Я звертаюсь до прем'єр-міністра Гройсмана. Ми до вас приходили всієї фракції на засідання. Ви нам обіцяли невідкладно розглянути це питання, прийняти рішення уряду. До вас є відповідне звернення «Нафтогазу». Ми вимагаємо виконати ті обіцянки, які ви давали, і повернути в державне управління народні газорозподільчі мережі. Я вимагаю від вас припинити збагачувати за рахунок українців-олігархів. Кожна людина в Україні сьогодні платить гроші, щоб Фірташ, Льовочкін і компанія набивали свої кишені, а потім за ці крадені гроші знову доривалися до влади. Припиніть грабувати українців, поверніть державні мережі народу. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Віктора Бондаря.